Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги народні депутати, дуже важливий законопроект. Чому? Тому що він дозволяє прибрати ілюзію того, що печатка створює певний захист для підприємця або дає підтвердження аутентичності підпису чи самого документу. На сьогоднішній день це формальність, яка реально не працює, і ця формальність збереглася переважно в не дуже розвинутих країнах світу. Насправді їх можна порахувати на пальцях однієї долоні. Сьогодні печатка використовується в Ефіопії, Чаді, на окремих документах Білорусі, Папуа-Новій Гвінеї, Таїланді, Індії. Решта країн цього рудименту позбулися. Шановні колеги, цим законопроектом пропонується остаточно скасувати використання печатки як обов'язкової вимоги, тому що сьогодні немає контролю за виготовленням печаток, за їх перевіркою, немає ніяких дієвих інструментів, які б дозволяли цьому механізму працювати. Підпис є тим, що можна перевірити, підпис є тим, що можна піддати графологічній експертизі, і насправді так працює у всьому світі. Тому, по суті, цим законопроектом ми прибираємо ті зайві формальності, які не створюють жодного захисту для підприємця, але несуть для суспільства ілюзію, створюють ілюзію надійності там, де цієї надійності немає. Тому я хочу наголосити, що цим законопроектом пропонується виключити вимоги про обов'язкове використання печаток в тих законах, де вони ще залишилися, адже базовий закон, як наголосив пан Голуб, ми вже дійсно відмінили. Виключити можливість визнання документу недійсним у зв'язку з відсутністю печатки. Встановити адміністративну відповідальність за вимагання такої печатки на документі. Я хочу наголосити, що Головне науково-експертне управління пропонує законопроект доопрацювати. Будь ласка, одну хвилину. Антикорупційний комітет надав позитивний висновок на цей законопроект. Профільний комітет з питань промислової політики та підприємництва вважає цю законодавчу ініціативу необхідною, корисною, така, яка забирає зайві регуляторні бар'єри для підприємців і спрощує юридичні аспекти ведення бізнесу. Таким чином ми пропонуємо прийняти цей законопроект в першому читанні за основу. Шановні колеги, прошу підтримати. Дуже вам дякую.